до останнього. В будь-якому разі, ми розвертаємося Tech від Expo, будемо, якщо буде точним, зі складами обох колективів. І, власне, бачимо, провокують Мельничук свого опонента, Кожушко, не забиваємо. Залишається, відмічаємо Остапенко, опасна Кожушко, розіграли. Розіграли, нагадаю, що шосте порушення правил, це буде відповідно під номером 9. Це підцілення атакуючої ланки, Гупало, Матко, Мельниченко, Сергій, хто буде виконувати, Мельниченко пробиває по тиші. Ну так, Віталій поки що ризикував в цьому епізоді, а тут же вихід віч-навіч, був Гринчука, на півня можна і пробити, Сергій, ну втратив нагоду, на Мельниченко, який же... Ну, на сватації експортери, Фохич, направо грає, Дачук, є удар навіть, і тут же Розумна Сила та Фенікс, саме ці команди набирають максимум, Мусаєв не забив переможний м'яч та здобув перемогу. Вантацію Тех від експорт і забиває. У нас Остапенко Сергій виволив свою команду вперед та здобув перемогу. Вантацію Тех від експорт і 6, тому я думаю, що той матч буде надовго у пам'яті колективним часом. Проти двох, без фолу, і зараз Мусаєв у квітка. Можна грати, можна грати. Півень у відборі не грає, корпус. Кожушко так не обіграти, звичайно, 2-1, експортери. Корпус. Кожушко так не обіграти, звичайно, 2-1, експортери. Бачу, що колектив так від експорт створив дуже багато. Маки Мусаєв пробити 10-метровий удар. Меленецький може пробити. Максим веде передач на Мусаєва. Понка буде діяти в атакуючій манері та прагнутиме подвоїти своєго як мінімум. Догравали вже саме з такою кількість порушень правил діяли. Більш буде проводити свою комбінацію. Гринчук, Юрій, не забувати, не реалізовувати. Я не знаю, чи це буде реально зробити. Зараз Ватасі Мусаєв. Неправо було зіграно. Маланевський. Пробиваємо. Поряд з трансляцією канал YouTube. Напишіть свої побажання. Зараз Остапенко. Не з Гринчук. Що, 2-2 вихід. Гринчук та Кожушко. Цікава дуель. Проще для ефектного удару. Для удару з розвороту. Маланевський пробиває, Маланевський, м'яч у сітці, 2-0. Тек від експорт подвоює свою перевагу. Удару з розвороту. Маланевський пробиває, Маланевський, м'яч у сітці. Все проблема, як на мене, тому що треба буде пас. Два партнери по команді. Готують її дуже ретельно. Три Кожушки і все завершено. 2-0 і 4 хвилини у нас буквально до завершення матчу. І Хохич, Віталій Хохич, чудовий гол забиває. І раптом хвилину у нас буквально до завершення матчу. І Хохич, Аус, Мусаєв, через контрольний час, можна постріли Мусаєв. Продемонстрував свою гру та може бути задоволений результатом на 100%. Завершилась встреча між командами Tech від Export і команда UMG Division A. Побіжать команда Tech від Export. Віталій Гогач, представник команди Tech від Export. Власне, я розумію, висновки були зроблені, це ще 6. Так, звичайно, висновки були. Що по сьогоднішньому матчі скажете, все вдавалося, перегравали опонентів по всім статтям, і чому так мало забили? Реалізація, тобто мастерство, якщо не реалізовуємо моменти, значить треба працювати над мастерством своїм індивідуальним, тому що стільки моментів, ну, Денис Мусаєв сьогодні не забив стільки моментів, вот. Ну, в одній грі багато забиває, зараз тут не забив, тому счет должен быть немножко был другой уже в первом тайме, второй доигрывать спокойно. Власне, ця втрата в барі вплинула на команду, якось відреагувала всередині колективу, тому що, в принципі, така нічия тоді була така неоднозначна, всі очікували вас перемоги. Що було потім? Ну, потім ми і на тренировки, призивалки на тренировки, ми пообщались внутрі колективу, так, посмотрели игру, обзори, указали над ошибками, показали, потому что вести 5-2, потом 6-3, вот, и такое, в общем-то, пропускать себе
так неорганизованно стали в защите. Ну, вообще, как попало, вроде как первый раз мы вышли на поле. Хотя при игре в 5 уже столько этих игр было в нашем опыте. Вот поэтому спокойно стали. Ну, уже игру ту забыли, выводы сделали. Еще неприятно. Возможно, она скажется каким-то образом на попадание в четверку. Ну, тут такое уже как будет. Поэтому будем настраиваться на победу в каждой игре. Сьогодні приїхав Сергій Кожушко і бачу, що дисципліни трохи більше стало у вас. Однозначно, він прошлую ігру був дискваліфікован, пропускав, тому по сімейному його не було, але в онлайні за нами слідив, підказував, звісно. А тут, безусловно, коли найопитніший чоловік, наш лідер, от, і тренер команди на полі, носить, во-первых, своїм присутствием в колективі, і, безусловно, где-то словом, где-то ділом, тому його присутствие – це дуже большая заслуга нашей сегодняшней победе. Сегодня забили красивый гол, в принципе, задоволені собой, такой верхний кут. Ну, так получилось, вот открылось, попало, вот поэтому тут хорошо отдали. Максим увел здесь человека, был пространство, пробил, получилось. Вот поэтому команде спасибо, что все выиграли, хорошо сегодня отыграли, все, была самоотдача, поэтому довольны игрой и результатом. Мы вас вітаємо с перемогой и чекаємо за тиждень, чекаємо с перемогами знову. Спасибо. Сергій Пивін, представник команди UMG. Власне, сьогодні мало що показали в атаці, проблеми в обороні. Не було моментів. Що з грою вашого колективу? Ну, не согласен, моменти були. Навіть при такій плохій грі ми мали свої моменти, які потрібно було забити. Поздравляємо суперника. Ну, во-первых, хороший суперник. Дуже в порядку команда. Що нам не хотіло? Наверное, ми сильно просто хотіли виграти. И этим перегорели. В первом тайме начали, ну, прежде всего, дисциплина подвела командная. Пропустили опять нервы, ну, потом успокоились, пропустили второй гол. Наверное, больше моя ошибка. Ну, и дальше уже с такой хорошей командой при счете 0-2 выбраться уже было практически невозможно. Проблема с дисциплиной была, потому что довольно эмоциональные тайм-ауты, перерывы, и, возможно, это был також фактор ключевой, потому что никто никого не хотел слушать, так понимаю. Ну, у каждого своя думка была. У каждого была своя думка, я еще раз повторюсь, каждый из нас хотел очень сильно выиграть. Выиграть мы могли за счет сегодня командных действий, а не индивидуальных, но этого у нас, к сожалению, не получилось. Возможно, треба было оптимальнейший сбор, чтобы больше гравців, чему у вас так, в принципе, набагато делегация была? Ну, жизнь такая. Некоторые люди уехали, просто не были в Киеве, поэтому сегодня были все, кто смогли. Нас на каждую игру, кто может, тот и попадает. Сегодня было так. И, ну, наверное, несколько исполнителей нам не хватило. Это питание с таким сбором, как реально оцениваете, Суперлига или Золотой дивизион? Потому что, если так будете у 7-8 приезжать, то в Суперлизе будет очень непросто. Принаймні, 3/4 тогда потрібно. Ну, 3/4 мы никогда не насобираем. У нас есть 2/4. Ну, нет, наша цель – это Суперлига. У нас осталось 2 игры, опять-таки, с сильными соперниками. Будем бороться до последнего. Наша цель – Суперлига. Мы чекаем вас на тиждень, и мы желаем успеха в наступных поединках. Дякую.